Співачка вийшла на прогулянку в стильному вбранні. Слава Камінська поділилась з шанувальниками новою фотографією. Знімок був зроблений під час прогулянки зірки по осінньому Києву. Слава обрала утеплений аутфіт – сірі джинси і сірий лонгслів, поверх якого одягла яскравий жилет із різнобарвним хутром. Образ виконавиці доповнили коричнева сумка, взуття з чорного хутра і в'язана шапка чорного кольору. Популярна ведуча Леся Нікітюк здивувала новим фото. Дівчина вважає, що її ноги схожі на пальми. На знімку Нікітюк позує біля моря поміж двох пальм. Фото зроблено у В'єтнамі. «Пальми косять під мої ноги», – підписала ведуча. Зауважимо, що зріст Лесі 180 см, тому їй можна з легкістю йти у модельний бізнес. Незважаючи на щільний робочий графік, Юрій Горбунов завжди знаходить час для занять спортом. Серед інших фізичних навантажень ведучий вибрав для себе йогу і вже протягом декількох місяців регулярно виконує складні елементи. А своїми успіхами ділиться в мережі, публікуючи фото в асанах. Новий знімок з'явився на сторінці Горбунова. На ньому він похвалився неймовірною гнучкістю, виконавши складну бічну планку. Так тримати Юрій.